тариф на опалення та гарячу воду зменшиться. Цифри комунальники змінять уже у платіжках за лютий, повідомили в мерії. Відтак, опалення коштуватиме на 26% менше, а тариф на гарячу воду знизиться на 24%. Вартість послуг змінилася через зниження ціни на газ для населення. В рахунках, повідомленнях, які люди отримують 11 березня, буде внесені зміни, а саме нарахування по постачальнику послуг «Київтеплокомуненерго» за послуги центрального опалення та гарячого водопостачання, сам перерахунок по знижці буде відображений в колонці «Перерахунок».